І більше про оперативну ситуацію на околицях цього міста і загалом про фронтові перспективи поговоримо з підполковником Михайлом Крижанівським, командиром 4-го батальйону оперативного призначення бригади «Рубіж» Національної гвардії України. Пане Михайле, вітаю вас. Слава Україні! Героям слава! Добрий вечір, студія. Добрий вечір, телеглядачі. Добрий вечір. Отже, за наявною інформацією у відкритих джерелах, на Бахмутському напрямку росіяни ведуть шалені просто атаки з використанням усього ресурсу всіх видів озброєнь. Частіше за все атакувати намагаються північно-західний фланг, як про це пишуть, і, ймовірно, обрали ціль у Часів Яр. Чи так це? І хочу запитати, яка ситуація на тепер? Ми повинні розуміти, не тільки військові це, звичайно, все розуміють, цивільні громадяни нашої держави, що війна тільки так і ведеться шаленими темпами, застосуванням всіх можливих видів озброєння, застосуванням максимального застосування живої сили, всяких хитрощів. Це все робиться тільки з одною метою, щоб знищити, захопити та отримати перемогу на полі бою, відповідно, там якусь вже потім іншу політичну перемогу. Так, зараз йдуть важкі бої, Сили оборони України продовжують тримати фронт, його тримають стійко, не дивлячись на всі ці проблемні питання, які виникають, є постійно майже в кожних підрозділах, які знаходяться на лінії бойового зіткнення. Ну, хлопці тримаються, ситуація складна, ситуація важка. Ну, на даний момент ми стоїмо. Ще поки що стоїмо. Скільки ще часу, відповідно, це все буде відбуватись, це залежить не стільки від хлопців, які на лінії бойового зіткнення, та сержантів чи офіцерів, це все залежить від питання допомоги, яка буде видаватись державою безпосередньо на фронт, і щоб ця перемога була більш ймовірною, більш стійкою і більш довгою. Скажіть, будь ласка, пане Михайле, чи має противник зараз змогу чи можливості наступати широким фронтом? Чи він зосереджує свої атаки на якихось більш вузьких ділянках? Ні, на даний момент противник не може. Ну, немає таких, швидше всього, можливості наступати дуже широким фронтом. Він вибирає певні напрямки. Звичайно, вже ці певні напрямки всі перевіряються. Спочатку, грубо кажучи, там розвідким бойовим, там спостереженням, розвідувальними даними. І як йде стара традиція, де тонко там ірветься, де є якісь проблеми, то там противник починає накопичувати все більше сил і засобів для того, щоб просунути свою наступальну штурмові дії та розвинути успіх. А що у ворога з ресурсами? Чи помітно, чи можна, ну, якось судити про те, що в них з ним? Чи помітне там виснаження, наприклад? Як вони швидко утямлюються, ворожі підрозділи, після там поразок? Все дуже просто. Насправді, сам людський ресурс завжди швидко виснажується на полі бою, тому що людина в нас не залізна, це не машина. Біда в тому, що ресурсу людського в Російській Федерації дуже багато, в різної категорії, де вони гонять з усіх там своїх кутків з тої самої Росії на фронт, платять їм хороші гроші, проводять серйозні дисциплінарні, наскільки нам відомо, з перехоплень, рішення щодо від казників, які відмовляються йти. Тобто по ресурсу в них, навіть якщо буде якась затримка, ця затримка не буде настільки велика, і, грубо кажучи, вони все рівно зможуть продовжувати через якийсь певний проміжок часу проводити наступально-штурмові дії або стояти дуже добре в обороні. По що стосується засобів, звичайно, вже у них дуже мало цих проблем, тому що вони використовують все на рівні держави. Держава, тобто, їм видає це все, плюс їхні партнери, які залучені на допомогу Російській Федерації, з безлічі безпілотних літальних апаратів різного типу, які забезпечують від розвідки нашого переднього та краю там, чи інших наших там тилових підрозділів, та, ну, також безпілотних літальних апаратів, які проводять знищення безпосередньо наших позицій. Їх досить багато, це різні типи. Є такі, які літають майже у любі погодні умови, метео, тому якби, ну, Росія має чим воювати, скажімо так. На відміну від нас, Росія все-таки готувалася до цієї війни дуже давно, дуже довго, і можна сказати, що в принципі досить правильно, зробила всі правильні висновки з моменту 2022 року. Угу. А безпілотники – це відносно нова річ на фронті, так? І це означає, що Росія встигла протягом от буквально, ну, напевно, року розвинути оцю індустрію безпілотників? Ну,
Послухайте, ми літаємо, наприклад, на безпілотниках типу там DJI Mavic, DJI Mavic, верніше, Росія літає на таких самих. Тобто вона не винайшла цей безпілотний літальний апарат. Вона просто немає санкцій, ця компанія по відношенню до Російської Федерації, тому вона їм безпосередньо постачає. Вони чи там через підрядників, чи як вони там схеми проводять, але вони розвідують наш передній край тими самими засобами, що і розвідуємо ми їхні. Що стосується їхніх там більш таких оперативно-тактичних розвідних апаратів, там типу Орлана, то звичайно це їхня якась часткова розробка, чи можливо вся розробка, вона не є дорога, але вона забезпечує виконання тих задач, які ставили перед нею конструктори. Шахіди ви відповідно також знаєте, хто їм допомагає. Тому сказати, що вони все розвинули, ні, звичайно ж. В них є дуже хороша система партнерських відносин з такими самими країнами, як і вони, які безпосередньо, не задумуючись, допомагають їм, тому що мають там свою якусь мету і свої інтереси. Пане Михайло, стосовно особового складу, от зараз, як ви знаєте, в суспільстві народилася така дискусія щодо законопроекту про зміни до порядку мобілізації. Який ваш погляд на нього та його перспективи? Бодай навіть побіжний. Адже фактично суспільна дискусія виникла навколо двох головних тез. Армії потрібні люди за будь-яку ціну, і інша теза – мотивація важливіша за кількість. А яка з цих тез найраціональнішою з вашої точки зору, ну або у вас є якась третя? Наприклад, третій погляд. Ну, для того, щоб це було більш так докладно зрозуміло, а держави воюють, ну, по-перше, декількома способами. Перше, держава робить все для того, щоб не допустити війни зі сторони сусіда чи іншої будь-якої країни. Тобто вона проводить правильну зовнішню політику, внутрішню, правильне виховання населення, патріотичному дусі, це все інше, все з цим зв'язано. І це дає великий шанс не допустити все-таки війни в держави. Друге, держава розуміє, що є робота не буде мати такого великого успіху, і все рівно сусід ідіот, так як у нас, і він піде війною, відповідно, вона проводить такі заходи в економіці та в обороноздатності країни, які дозволять відбивати ці відбивати ці дії зі сторони противника, не допустити їх на територію України або, допустивши, зупинити та знищити. Ще один спосіб – це вести війну за допомогою союзників. Четвертий і найгірший, один, мабуть, найгірших способів – це вести війну за допомогою найманих підрозділів інших країн чи щось інше. Якщо ці чотири способи не сприйняті для суспільства та для управління держави, то є найгірший спосіб. Українці можуть починати вести війну в рядах Російської Федерації, тому що ми не вічні тут, на жаль. І у нас є велика вирогідність, що якщо не буде проведена все-таки правильна мобілізація, не будуть проведені правильні заходи щодо забезпечення військ, продовження забезпечення військ та накопичення більших сил та засобів, то українські громадяни, які не встигли втекти з нашої держави, будуть мобілізовані в Російську Федерацію. А там уже ніхто не буде питати, які в них плани, що вони собі думають робити, хочуть вони цього чи не хочуть. Тому що, знову ж таки, хочу підтвердити, по перехопленнях ми бачимо, яка ситуація проста, коли, наприклад, там є відказник в Російській Федерації, там є одна задача – обнуліть. Обнуліть означає знищити. Тобто самі їхні командири кажуть, знайдіть нам того, хто відмовляється, і знищить його. Ну, така реальна ситуація. В Україні, на жаль, громадяни цього не розуміють, і то, що фронт дуже далеко знаходиться від Києва, Львова там, чи інших міст, ну, чим нас менше стає, тим фронт буде ближче наближатись до тих самих міст, які є. Тому мобілізацію все-таки потрібно провести правильно, мобілізація потрібна, тому що люди гинуть, люди стають поранені, реабілітації тривають довго, люди хворіють, люди вже на війні майже 2 роки. І тут ніяк не мед. Ми, як військові, усвідомили, що ми робимо, коли ще дуже давно до війни приймали присягу, яка задача буде, в принципі, стояти. Ніхто, ну, якби, свідомість це була у всіх, і військові виконують задачі. А що для цивільного населення? Ну, потрібно працювати таким чином. Мабуть, ми все-таки програли війну з 91-го року інформаційну. Наш інформаційний так званий фронт, який зараз там дуже шириться в соцмережах, він давно програний, тому що якщо б він був правильно побудований, то в українців було б все-таки більше свідомості, більше націоналізму і патріотизму, і, можливо, ми б навіть не мали цієї війни, хочу повторитись. А справа в тому, що він програний. І якби вони не хочуть йти воювати, ну, ніхто не хоче помирати. Ми не хочемо помирати. Ніхто не хоче тут бути пораненим. Ніхто не хоче тут сидіти без сімей своїх.
всі хочуть також їхати додому, і всі є свої справи були якісь до війни. І життя повинно продовжитися не тільки в тих, а життя повинно продовжитися в цих військових, в цих сотнях тисяч чоловік, які тут, чоловіків і жінок, які сидять на фронті і виконують ці задачі, захищаючи решту мирного населення. Питань немає, що це наша основна задача, так, тому що ми вибрали цю професію, але такі війни, таких масштабів і такої тривалості не можуть бути вирішені тільки однією регулярною армією, на великий жаль. Тому що дуже багато втрат і досить вже багато років йде війна, повномасштабна, можна сказати, 2 роки. Зброєна спротив з Російською Федерацією вже майже 10 років. Відповідно, ці заходи, які будуть прийматися по мобілізації, вони повинні будуть провестись. Можливо, вони недосконалі, питань немає. Я не юрист, але їх треба проводити, це однозначно. Так. А ну, якщо їх не провести, хто прийде на фронт? Ну, пане Михайло, чим замінити хлопця? Так, звісно, звісно. Пане Михайло, на жаль, ну, час вичерпано. Я вам дуже дякую за розмову, за ваші тези і за вашу службу, звісно. Я нагадаю, що про оперативну ситуацію на Східному фронті, зокрема біля Бахмуту, і про мобілізацію в тому числі, ми говорили з підполковником Михайлом Крижанівським, командиром 4-го батальйону оперативного призначення бригади «Рубіж» Національної гвардії України. Ще раз вам дякую, пане Михайле. Будьте здорові. Дякую вам, до побачення. На все добре.